школярі міста долучаються до прекрасного. Монотеатр «Кут» проводить ряд вистав одного актора для молодого покоління міста. Кажуть, завдяки цьому кожен глядач збагатить свою культурну свідомість. Хмельницький монотеатр є один з найвідоміших в Україні. Моно означає театр одного актора. Робота однієї людини на сцені є одною з найскладніших. Саме молодь своїми амбіціями, чистими як білий лист паперу, надихнула театралів на проведення цілого циклу вистав, спрямованих на процвітання їхньої душі. Мене завжди цікавила молодь шкільна, елітна молодь, яка своїми діями, своїм навчанням, ну трішки, знаєте, виділяється від загальної такої, ну, загального гурту молоді. За словами керівника та актора театру Володимира Смотрителя, цей проект буде тривалий. Кожна школа отримує квитки на перегляд кращих вистав. Сьогодні молодому глядацькому загалу були показані твори великого українського письменника Тараса Шевченка. Театрали запевнили, репертуар в них чималий. І от нарешті такий проект запускається. До нового року буде перегляд моновистави «Не промовчи Шевченка у собі». Ця вистава вже отримала приз як найкраща вистава на міжнародному театральному конкурсі в Миколаєві. А вже надалі підуть і прокляті роки за творами репресованих поетів. Учениця навчально-виховного комплексу номер 7 Вікторія Божан прийшла на виставу із друзями. Запевнила, що саме театр допоможе знайти нових друзів та дізнати щось нове для себе. Грає на гітарі дівчина декілька років. Каже, такі заходи молоді підуть тільки на краще. Краще розвивати свої більш такі розумові направленість, можна сказати, мистецтва більш розвиває і мислення, і, мені здається, спілкування з людьми стає більш цікавим. На думку театралів, такі заходи виховують з молодих українців справжніх патріотів батьківщини.